оголосити, що на ділянці відповідальності Чернівецького прикордонного загону є високий рівень контрабандної діяльності, а саме намагання перемістити через державний кордон контрабанду, а це тютюнові вироби. Якщо взяти по цифрах, то, зокрема, в цьому році нами виявлено більше 150 тисяч пачок сигарет на суму близько 1,5 мільйона гривень. Значить, це 25 випадків таких було. У порівнянні з аналогічним періодом минулого року йдеться збільшення в 1,6 раз. Це говорить про те, що іменно на даний час активізувалась діяльність протиправних злочинних елементів, які намагаються переміщувати контрабанду цигарок на територію Румунії. Крім того, лише за останній тиждень, це з 14 по 20 березня, у 6 випадках було затримано понад 27 тисяч тютюнових пачок з цигарок, значить, і 2 особи причетних, один транспортний засіб, які причетні до переміщення цих цигарок. Що стосується вчорашньої ситуації, яка мала місце на ділянці Красноїльської селищної ради Сторожинецького району, то дійсно, значить, нами було сплановано і такі заходи щодо посилення режимних міроприємств, посилення охорони державного кордону, залучення, як вже сказали, резервів голови служби, західного регіонального управління, резервів прикордонного загону, то з боку місцевого населення ми зустріли такий опір, що цей прикордонний наряд їм заважає, значить, заважає їм пересуватися в межах прикордонної смуги. Я хочу сказати, що це не так. Значить, даний прикордонний наряд був висланий для того, щоб контролювати ті напрямки до державного кордону, які застосовують ці протиправні елементи. І тому, значить, щоб, можна так сказати, щоб не накаляти цю обстановку, значить, ми будемо далі продовжувати заходи з посилення охорони кордону, далі виставляти прикордонні наряди в тих місцях, які для нас будуть найкращими для того, щоб забезпечити надійну охорону кордону. Люди чи особи, які були безпосередніми організаторами цього блокування, нам відомі, значить, вони в минулому і в подальшому продовжують намагання переміщати контрабанду цигарет. Це як на ділянці Красноїльської селищної ради Сторожинецького району, Черепківської селищної ради Глибокого району. От, значить, за даними особами ми ведемо спостереження, інформуємо відповідні компетентні органи, також правоохоронні, значить, щодо діяльності проти цих злочинних елементів.